пытаемся изложить и написать заявление по поводу хамского поведения продавца в строительном магазине по проспекту Победы, продавца, как следствие, директора вышестоящего над ней, который вел себя очень по-хамски, по просьбе представился Дедом Морозом, толкался, смеялся и не проявил никаких усилий для того, чтобы решить как-то вопрос. Цих скаржників ми зустріли в управлінні захисту прав споживачів, що знаходиться по вулиці Коцюбинська. Молоді люди під час відвідин магазину будівельних матеріалів, що навпроти обласної поліції, замість товару та комфортного обслуговування зустріли грубість. Вместо того, щоб хоча б сказати «здравствуйте» або «извините», або «подождіть, пожалуйста», просто обратилась «подождіть», «подождете», точніше, «подождете». За словами заступника керівника управління захисту прав споживачів, за перше півріччя до їхньої установи надійшло майже 500 таких скарг. Більшість стосувалася побутової техніки, взуття металопластикових вікон. Щоб не потрапляти в халепу, Олександр Зенов спершу дає, здавалося, банальну пораду. З приводу складно побутової техніки, я пораджу, перш ніж купувати, перевірити її повністю в магазині. Розумію, що порада насправді слушна лише після того, коли дізнаєшся, скільки треба витрачати часу та сил, щоб виправити свою помилку. Необхідно звернутися письмово до продавця з вимогою щодо усунення недоліків даному товару. Якщо продавець не приймає письмового звернення, залучайте свідків або пишіть рекомендованим листом. Продавець далеко, звертайтесь до сервісного центру. Цікаво, якщо прилад пропрацював у вас навіть добу, то його вже мають безкоштовно ремонтувати, а не міняти. Повна заміна тільки в разі, якщо покупка одразу несправна або ж ламається надто часто. Пропрацював навіть день. Законом не передбачено, в який термін возврата товара. Якщо вже був в експлуатації, тоді тільки гарантійний ремонт. Якщо на ваші скарги немає реакції, тоді вже до Держпродспоживслужби. Там обіцяють проведення позапланових перевірок і повернення коштів споживачу. Щоправда, перевірку почнуть тільки десь через місяць через складну процедуру погоджень. А адміністративний штраф може становити, наприклад, 85 гривень. Щодо харчових продуктів, то ситуація майже аналогічна. Проте тут ви можете поскаржитись до поліції, якщо вам на вимогу не надають документів на підтвердження якості товару. На продукти харчування повинен бути паспорт якості виробника. На всі продукти харчування паспорт якості від виробника. На складнопобутову техніку раніше вимагався сертифікат, зараз повинна бути декларація про відповідність. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 833 забороняється здійснювати реалізацію продукції без документів, що підтверджують їх якість. Інкогніто повідомити про недобросовісних торгівців не вдасться. Анонімні скарги або їхнє оприлюднення через засоби масової інформації тут не діє. Потрібне тільки особисте звернення. Консультуватись у разі порушення ваших прав можна за вказаним телефоном. До речі, відповідальних за скарги на нехарчові і харчові продукти розділили. Останніми займаються в управлінні з безпеки харчових продуктів, що також знаходиться під егідою Держпродспоживслужби.